Жовтий рівень епідеміологічної небезпеки офіційно оголошений із 23 вересня по всій території України, у тому числі і на Закарпатті. Це накладає додаткові карантинні обмеження. Заборонено перебувати в громадських місцях без одягнутої маски, яка щільно прикриває рот та ніс. У нас заборонено самовільно полишати місця самоізоляції. У нас є певні заборони на проїзд у громадському транспорті. Він дозволений тільки у межах місць для сидіння і тільки за умови використання маски. Разом з тим у нас є заборони на масові збори, культурні, релігійні, соціальні, наукові та інші. Якщо говоримо про жовту зону, то це заборона стосується розміщення одної людини, не більше однієї людини на 4 метри квадратні. Масові заходи будуть дозволені за умови наявності у 80% відвідувачів сертифікатів про щеплення. Для закладів громадського харчування – не більше 4 осіб за столиком та дистанціювання. Кінотеатр – наповненість 50% або 2/3. Преференції надаються для вакцинованих. Більш жорсткі обмеження ввели через епідситуацію, яку фахівці назвали нестабільною, навіть напруженою через погіршення статистики. На минулому тижні ми зареєстрували 265 нових випадків захворювання на COVID-19, що є на 82% більше, аніж попереднього. Рівень госпіталізації коливається від 30 до 50% від чисельності звернень. Зростає кількість інфікованих і серед дітей. Більшість хворих заражені британським дельта-штамом. Його особливість – швидке розповсюдження і характерна кишкова симптоматика. Блювота, нудота, проноса, також першіння в горлі, головні болі, втрата слуху – теж новий симптом. У зоні ризику особи з діабетом, надмірною вагою, гіпертонічною хворобою з хронічними легеневими захворюваннями. У лікарні на сьогодні лікарні загружені в Закарпатській області майже невелика цифра – 19,1% лише. Але по різних лікарнях по-різному загружені. Наприклад, обласна клінічна інфекційна лікарня загружена 55%. Центр легеневих хвороб – на 22%. Ну і так далі. Поступають важкі хворі. Реанімаційні відділення у нас заповнені. І хочу відмітити те, що кожен день хтось помирає. 2-3 людини по області помирають. А чи хворіють хворі, які вакциновані? За останні місяці, правда, до нас поступило 3 хворих, які були вакциновані. І AstraZeneca, і Pfizer. 2 вже виписані. Жодної важкого перебігу у цих хворих не було. А вакцинальна кампанія у Закарпатті, кажуть медики, не дозволяє зробити сприятливі прогнози, адже тільки 13% населення краю щеплені першою дозою і 8,3% двома. Це попри те, що в області створені всі умови для цього. Невтішна ситуація з вакцинацією освітян. Нагадаємо, заклади, де не щеплено 85 працівників, припинять свою діяльність вже завтра, 23 вересня. Наразі ми чекаємо роз'яснення від Міністерства освіти, що і як буде функціонування відбуватися після 00 годин, 00 хвилин 23 вересня 2021 року. Тому я ще раз звертаюся до всіх освітян, тому що від них зараз залежить дуже багато. Діти можуть опинитися, тобто наші учні можуть опинитися вдома без навчання, особливо в тих закладах освіти, і дошкільних закладах освіти, і закладах середньої загальної освіти, і закладах вищої освіти. Опинитися в тій ситуації, яка не дасть їм можливість повноцінно працювати. Із 604 шкіл краю, де навчається 170 тисяч учнів і 42 тисячі вчителів, здебільшого мають поріг вакцинації у межах 50-79,9%. Варто додати, навіть одна доза – це вже привід не закривати школу чи садок. Медики закликають освітян виправити якнайшвидше ситуацію. Перевірятимуть дотримання карантинних вимог жовтої зони рейдами чи комплексними перевірками у громадських місцях, закладах і трудових колективах правоохоронці, Держпродспоживслужба та представники громад.